Цим пташенятам лише кілька днів. Зараз для них головне – тепло, яке забезпечується лампами та гарне годування. Пані Ніла збирає яйця у вольєрах, адже в неволі самиця фазана їх не висиджує. Яйця сортують і закладають в інкубатор. На одну закладку потрібно близько 500 штук. Через 7 днів ми передивляємося яєчка, які непригодні. Ми їх забираємо з інкубатора і потім ще на 14-й день знову робимо таку процедуру, а уже на 22-й день, за 2 дні до вилуплення, ми зупиняємо переворот яєць, яєчка розрівнюємо горизонтально і чекаємо потомства. За 3-4 години після вилуплення фазанят з інкубатору пересаджують у брудер, своєрідний дерев'яний короб. Щотижня у ньому поступово знижують температуру, щоб адаптувати птахів до життя у вольєрі. Коли я заходжу у вольєри, вони мене вже просто знають. Вони за мною бігають, так чужих людей вони бояться. Вони іздають такі звуки, знаєте, необичні, бо вони чують, що це чужі люди. Ця робота – це моя робота. Я її просто люблю. І фазанів, і цю свою роботу. Нині у фазанарії близько 200 птахів маточного поголів'я. Годують фазанів збалансованим комбікормом. Також дають кукурудзу, насіння соняшника і пшеницю. Іноді балують кропивою, різними травами. А на десерт птахи ловлять комах. У нас знаходяться 3 види самців. Значить, фазан угорський – це більш мисливський, фазан французький і фазан бельгійський. У нас побудовано 9 вольєрів. В кінці березня ми формуємо сім'ї для того, щоб виводити, щоб інкубувати наших молодих цыплят. Окрім цих 3 видів, у Пилипівському лісництві хочуть розвести ще й київських. Нині у птахів шлюбний період. Самці поводяться агресивно і часто б'ються, тож їм одягають спеціальні окуляри, через які вони погано бачать конкурентів. Спеціальні окуляри, щоб самці між собою не бились. Він і годується хорошо, все йому нічого не заважає. Коли закінчується період, ми їх потім знімаємо. Фазани добре переносять сильні морози і легко пристосовуються до спеки. У лісниць стежать, щоб птахи різних видів не перехрещувалися і не вироджувалися. Цьогоріч планують випустити у природу близько 1000 особин. Перший випуск запланований у нас на серпень місяць. Це птахам будуть птахи в 3-місячному віці. Вони в той час якраз досить фізично сформовані і ще не звикли до людської турботи. І можуть самі вчитися добувати собі корма вже в природному середовищі. На Житомирщині розводять фазанів поки що лише у Пилипівському лісництві. Щоб вирощувати і випускати у природу більше птахів, тут будують ще один вольєр. Юлія Синельникова, Віталій Синельников, Житомирська область, 5 канал.